Доброго вечора, шановні телеглядачі. В прямому ефірі Суспільного тема дня, і ми говоримо про найактуальніше. Сьогодні будемо говорити про річницю народження Кобзаря Тараса Шевченка, і будемо говорити про це і про заходи, які на цю честь відбуваються, з одеським поетом Андрієм Хаєцьким. Добрий день. Андрію, дякую, що прийшов до нас в студію. Ну, насправді, перше, що хотілося б тебе запитати, це про захід, власне, який ви організовуєте сьогодні в Одесі. Розкажи про це детальніше, будь ласка, бо нічого, мало хто про це знає, але розкажи, будь ласка. Так, дякую, що запросив до студії. Це дуже важливо говорити про Шевченка сьогодні, в день народження. Сьогодні ввечері ми проводимо вечір Тараса Шевченка, день народження святкуємо, і така тавтологія виходить. Мені запропонували прийняти участь у цьому заході, запропонувавши прочитати його тексти під музику бандури. Це цікавий досвід, і я не зміг відмовитись, тому що мені завжди після школи було важко пересилити себе і повернутися до Шевченка, знаєш, з такими очима розуміючими, цікавими. Тобто школа відбила охоту цю. Я не сприймав, ну, мене навіть трошки бісило, певно, так? Але коли тобі дають можливість зробити самому програму, власне ж, репертуар підбирав я, мені здається, що вийшла дуже крута штука. От сьогодні перевіримо. На бандурі грає Георгій Матвіїв. Це одеський бандурист, а це якась магія, те, що він робить з інструментом назвою бандура. Це якийсь чарівний океан просто музики. І дуже символічно, що в нього в бандурі, там всередині майстер, коли її робив, в нього там портрет Шевченка, є приклеєний, да, з надписом ім'я майстра. Так, програма підібрана таким чином, щоб відзначити там основні моменти життя Шевченка, ну, тобто визначити періоди, так? Їх небагато текстів. І я вважав доволі слушною думкою пораду свого друга Олени Бориш-Полець подивитися цікаві якісь тексти, вірші інших поетів про Шевченка. Власне, що я і зробив. Тобто це буде не тільки репертуар Шевченка, не це тільки. Буде і інші не твори суто про Шевченка. Так, це буде Ліна Костенко, це буде Василь Голобородько, це буде Андрій Малишко, це буде Василь Стус, і це буде Сергій Жаден. Круто. Ну, мені здається, що це дуже класно, тому що це вірші інших поетів визначають роль Шевченка в житті нації. Власне, і да. Ставлення. І вони різні абсолютно. Зрозуміло. А хто запропонував, хто був ініціатором такого заходу, ти сказав про те, що запропонував? Справа в тому, що буквально ми другий захід, який проходить в цьому місці, це міська музична зала, це новий заклад, який називається Urban Music Hall. Угу. Розкажи, що це за місце? Це нова команда, яка відкриває нову музичну залу. Фішка буде заключатися в тому, що в них, якщо я не помиляюсь, щоденно є щось проходить. Щось проводиться. Звісно, акцент більше на музику, але, бо це Urban Music Hall, але допускається поєднання, наприклад, слова і музики. Або буде, у них там будуть дні кіно про музику, кінопокази. Тому я раджу звернути на них увагу в соцмережах. Вони зараз їх доволі багато скрізь. Тобто вони виступили ініціатором? Так, звісно. Події. Так. Можеш детальніше зараз от озвучити, де, коли буде проходити цей захід? Сьогодні Urban Music Hall – це Рішельєвська на розі Успенської. Так. Там вивіска є. В приміщенні, де знаходиться більш відомо як Термінал 42. Ага. Тільки це в підвалі знаходиться зал. О котрій годині? О 8-й годині вечора. О 8-й годині вечора. Дякую за такий анонс. Тому ви встигнете добігти. Добре. Скажи, будь ласка, чому такий формат заходу? Чому, ну, зрозуміло, що це невеличкий експеримент, але чому вирішили бандура і слово? Які формати є взагалі, на твою думку, придатними для
відзначення дня народження Кобзаря? Мені здається, що стосовно Кобзаря, всі методи гарні, аби тільки починати осучаснювати, власне, це почали вже цей рух, але осучаснювати, знімати маску ідола і знімати недоторканність якусь таку абсолютно святу і робити його геніальним провідником української нації, але, ну, скажімо так, другом для кожного по-своєму, да? Кожен має сам визначитись. Не просто це має бути портрет, який висить там скрізь, де тільки можна, кожна. В школі. Я сьогодні згадував просто про те, як я складав в серпні місяці гармошечку рушник, щоб покласти рівненько зверху, і потім воно спускалося і гарно розпрямити, щоб це вишиванечко, бо цей рушник мав висіти там семестр цілий, там, півріччя, та, над портретом. Цей портрет висить там досі в тому класі. А що робити з шароварщиною в питанні Шевченка? Його... Як мінімум говорити про те, що то шароварщина. Ага. Але це можуть дорікнути, що це не патріотизм. Як тут бути? Як вийти з цієї ситуації? Патріотизм — це абсолютно суто особиста справа. І патріотизм — це не дії поверхневі, а це рух сердешний. Ну, це для мене патріотизм. Якщо я говорю про те, що, наприклад, проєкт «Малювці» про Шевченка, коли діти маленькі малювали, як вони бачать Тараса Григоровича, якщо я це говорю, що це круто, для когось це, можливо, не патріотично, це знущання над... Ідолом. Ідолом, пам'яттю, там, бла-бла-бла, то я говорю, що це круто. Бо ви дітям дали можливість мати свою думку і своє бачення Шевченка. Але потрібно трошки інакше. Ви розумієте, учням не цікаво стає вчити Шевченка. І з кожним роком все більше і більше. Саме тим, що ним тиснуть. Ну, власне, ти про це вже частково сказав, про те, що після школи було важко якось по-іншому подивитися на Шевченка, після того, як тебе в різних класах постійно персингують фактично ним. Його дуже багато. Це мені нагадує ситуацію, як Океан Ельзи крутили цілодобово після введення квот на радіо. Так, просто, ну, це зґвалтування Океаном Ельзи, буквально, свідомості людей. Як тут бути? Хто має тут докладати зусилля? Ну, взагалі, от розкажи про своє ставлення до Шевченка після школи і взагалом в школі, як це було і що з цим робити? Ну, по-перше, я не забуду, здається, у 8 класі, я не забуду школу цілу чверть вивчення Шевченка. Тоді ще чверті були, не було семестрів, так? Але 2,5 місяці, там, чи 3 місяці вчити Шевченка, ну, ви серйозно? Ну, типу, ну, роздробіть трошки цю програму. І її треба давати відповідно до віку дітей. Бо 2 роки тому в мене подруга працює у школі в Любашівці, групі продовженого дня, і в неї був тоді 3 клас, і вона попросила мене прийти почитати Шевченка, знаючи моє ставлення до Кобзаря, але бо то діти, бо то її прохання. А дітям дуже важливо показувати, що література жива, українська література жива. Діти не розуміють фрази про те, що в поета може бути одна дата в дужках біля прізвища, дата народження. Вони не розуміють, тому що вони звикли, що поет жив і вмер. Жив і вмер. Константин. А то, що вони живі і можуть приходити, вони молоді, в них є борода, і вони розмовляють з тобою, вони не розуміють цього, вони не сприймають. І тому для мене важливо було прийти, ну окей, навіть шляхом читання Кобзаря з дітьми. Я прийшов, ми почитали, там щось я їм почитав, кілька текстів, але коли дійшла справа до заповіту, діти зі мною хором в 3 класі читають «Як умру, то поховайте». Нащо?
Чому не садок вишневий коло хати? Зрозуміло. Ну, я абсолютно згоден. Очевидно, має бути якась градація сприйняття Шевченка, тому що, чесно кажучи, я почав сприймати і розуміти, про що писав Кобзар, тільки після того, як я випустився зі школи. Тобто там другий, третій курс я почав більш-менш якось врубатись в те, що, про що він писав. Бо це дійсно дуже серйозні важливі речі. Можливо, там людина за все життя може діти. Так. Пропоную подивитись опитування, яке ми провели щодо Шевченка, щодо його творчості. Ми запитали у одеситів, як, чи знають, по-перше, вони якісь рядки з творчості Шевченка. Давайте подивимось на цю тему сюжет. Летим, дивлюся, аж світає, край небо палає, соловей крутим німгає, сонце зустрічає. Я як умру, то поховаю. Сьогодні повні далі. Кроме як... Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю, волю окропіте, нічого в голову, к сожалению, не лізете. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на країні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревучий. Тобто мені 16 минало, що такою що молодості. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Далі я не пам'ятаю. Я пас ягнята за селом. Чи то сонечко засіяло, чи то чого мені було. Мені так любо-любо стало. Неначе в Бога. А далі там вже буде. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандувала Івана сина годувать. Воно сповите лежало у холодочку під снопом, розколила, нагодувала, попестила, і ніби сном як сину трьох козаків. От таке ставлення, ставлення так от сприймають Шевченка. Одесити, переважно через популярні вірші його, ті, які, знову ж таки, ми вчили в школі, але принаймні на такому якомусь підсвідомому рівні пам'ять про ці слова, вона є. Тобто, наскільки люди сприймають чи не сприймають, це одне питання, але вони принаймні відпечатались в пам'яті деякі слова. Можливо, вони з часом прийде розуміння. Чи має займатись митець, поет, в тому числі, громадською діяльністю? Так. Так. Поет – це вибір, поет – це шлях, поет – це голос, зрештою. І ти можеш займатися поезією, я не знаю, там, пейзажною, певно, да, писати, але якщо ти називаєшся поетом, ти претендуєш на відомість. Як тільки ти стаєш більш-менш відомим, і ти можеш впливати на якісь думки, не те, щоб впливати, а давати можливість людям думати, давати якісь альтернативні мислення, то ти мусиш робити якісь вчинки. Знаєте, як спитали Жодана, чи як він ставиться до того, що його починають вивчати в школі. І він сказав, що я не дуже цьому радий, тому що... Добре, хай вивчають мертвих поетів, в них немає права на помилку. Це трохи чорний гумор. Чорний гумор, але ну, це, в цьому є трохи правда, тому що ну, ти живий і на тебе дивляться, якщо діти тебе асоціюють як живим поетом. Так? Діти, я знову ж я постійно говорю про дітей. Я завжди орієнтуюсь на молодь і на дітей, тому що саме в цьому наше майбутнє. І якщо можливо стати прикладом для них, якимось, то це дуже важливо. І дуже важливо через поезію, через прив'язку до поета зробити. Щодо політичної діяльності, я знову ж таки повторю, є голос, а якщо ще є талант, є можливість якісь розуміння суспільно-політичні, да, є можливість подати в формі римованій, ритмованій, тобто поетичній, то це ще красиво. Тому ну, мені здається, що так. Але є поети, які не займаються суспільно-політичною. Принципово. Не те, що принципово. Хтось принципово, а хтось, ну, тому що далекий від цього. Але я, якщо чесно, не розумію, як може бути поет, який живе серед людей, який пише для людей, може бути далеким від людей. Якщо вже зачепились тоді Жодана,
логічно було про нього сказати, власне, це в темі нашої передачі. Тоді виходить, що Жадан є таким собі, от так має виглядати поет, да? От, грубо кажучи, якщо говорити про зразки, про приклади, да? От таким чином має, тобто він соціалізований, він відповідає вимогам часу, він відповідає на попити, виклики, угу, та, суспільні, і він про це читає. Да? Тобто це такий суспільний голос. Так. І добре, якщо цей голос ще й розумний, такий як Жадан. І Боже. Добре, що якщо цей голос ще й адекватний, ага, як він. Тобто людина, яка може сказати про дві сторони однієї медалі, це вже дуже багато зараз. Дуже багато. Тому що в моменті, коли нас кидають із сторони в сторону, маніпулюючи думками, дуже важко знайти адекватні голоси. Чим мені подобається діяльність Сергія? Тим, що він охоплює і літературу, і поезію, і прозу, тобто захоплюють і публіцистику, тобто захоплюючи, в принципі, весь жанр письменництва, доносячи свої думки до людей. І це дуже важливо. Плюс до того, це людина, яка їде на схід і не просто там перебуває, а або збирає допомогу, везе в дитячі будинки, в школи, дитячі садки, або просто приходить до людей і читає, а людям, які живуть далі від або обласних центрів, або це на сході зараз, так? Людям іноді просто важливо, щоб до них хтось приїхав. Я знаю з свого досвіду, що достатньо виїхати в Одеську область просто, я не знаю, там місто Ананіїв або в Саврань, і просто приїхати. Їм не так цікаво, що наскільки ти відомий поет, але їм цікаво, що ти їм принесеш. Це повага і увага до них, і для них це дуже важливо. Так само і з Сергієм. Тобто прив'язка до Сходу, певно, це його така карма, і це його такий патріотизм, і він дуже, дуже правильний. Так, будемо називати, що це луганський поет, перш за все. Так, він народився на Луганщині, а потім в Харків, переїхав. Так. Тобто це повністю східний поет. От якщо закрити тему Жадана, насправді я пам'ятаю, що тоді, коли був Зелений театр, тоді, коли він, це був один із завершальних таких от концертів, заходів там, люди деякі, задаючи питання, вони таке враження, що хотіли просто виразити вдячність за те, що в 2014 році критичний момент для суспільства, для держави, він свою позицію не просто озвучував, а він був безпосередньо. Так, він відстоював. Ми пам'ятаємо події в Харкові, так, з захопленням обласної державної адміністрації, про те, як він це поставив. І таке враження, що дійсно, як ти кажеш, так, людям важливо розуміти, хто за нас. Так? Угу. Ці моральні орієнтири, це дійсно, я згодна з тобою, це, напевно, що це важливо. А скажи, будь ласка, чи нормально, що Шевченка, повертаючись до Шевченка, Шевченка настільки такий архетипний образ, що він настільки ключовий, настільки є безліч вулиць, є багато пам'ятників. Чи це нормально, що людина настільки вбирає в себе образів і має таке сприйняття? Я не вважаю нормальним ідеалізування та ідеолозування, створення ідолів. Mm-hmm. Та? Я не вважаю нормальним бити поклони, якось, знаєте, так, бездумно, беззмістовно якось, просто, бо треба. Нехай вулиці, нехай названі, нехай пам'ятники. Я, в принципі, якщо чесно, проти пам'ятників якимось просто людям. Ну, не те, що проти. Ну, мені не дуже подобається. Мені здається, що краще все ж таки мають бути пам'ятники якимось подіям, і вони більш абстрактні мають бути. Ну, це моя особиста думка. Естетичне сприйняття. Так. Але щодо Шевченка, сьогодні говорять, що, наприклад, біля пам'ятника, да, пам'ятника Шевченка у парку Шевченка, знову ж таки, шкода, що не на бульварі Шевченка. Сьогодні були святкування офіційні, так, дня народження, і мені розповіли сьогодні, що там був торт у вигляді кобзаря. Ну, це Шароварщина. Це Шароварщина, і я не можу не сказати про те, що це Шароварщина. І це
трошки вже перебір, певно. Це серйозно. Це забагато. Не можна так. Михайло Семенко в 1914 році, да, це поет-футурист, він свою першу збірку почав передмовою, яку закінчив закінчив фразою «Я палю свій кабзар», де повністю, по суті, почав розтоптувати ідола, так, кобзаря, і почав розтоптувати якусь таку святість цієї книги. І в нього там є в цій передмові слушна така думка, що там, де починається ідол, та, там закінчується мистецтво. І тому я, наприклад, за те, щоб дати трошки відпочити Шевченку ідолу і дати можливість зажити нарешті, він заслужив того, Шевченку митцю. Як поету, як художнику, як визначній особі, тому що не дарма з ним так поводилися в радянський час, його так дарували Україні, та нав'язували, робили таким суворим дядьком, щоб він був, ну, виглядав образ ще більш мудрішим, щоб точно до нього прислухалися. І він був небезпечним для Російської імперії, це зрозуміло. Власне, цим виправдовується його таке нав'язування. Так, в радянський час. Так. Прекрасно, що ти це розумієш, це дуже круто, ти не міг цього не розуміти. Ну, це зрозуміло, але тим не менше ця практика продовжується. Але ця практика, в такий же спосіб. Мені здається, що ця хвиля, яка просто вже відкочується. Відкочується. Згадай Революцію Гідності, коли нарешті почали зображати Шевченка, так, модерному стилі. Так. Згадай, сьогодні я розмовляв з Ярославою Вітко, і вона сказала дуже слушну думку. Вона каже, це ще з університету розповідали. Вона каже, ну згадайте той портрет, да, там автопортрет Шевченка, де він сидить там, в кожусі, да, як сільський, типу такий мужик. Да. Каже, але там атласна хустинка в нього. Ну чи міг чувак з села... Да, дядько з села, діти, ну, атласну хустинку. Тобто не все так погано в нього було, як це нам нав'язували. І так, важко. Так, важко, тому що він був просто небезпечним для тієї імперії, яка була, яка і є. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, не можу не запитати тебе, користуючись можливістю, що взагалі відбувається в сучасній літературній, от, в літературному процесі? Чи щось відбувається? Яка є тенденція, можливо, що ти відчуваєш? Чи ми ростемо в цьому плані? Чи у нас є проблеми? От, розкажи, будь ласка. Якщо говорити в загальноукраїнському масштабі, то я вважаю, що література рухається в абсолютно правильному напрямку. У нас кожним роком з'являється все більше міцних, сильних, прозових, трошки менше поетичних, але проза, вона має більше, певно, шансів на життя, і вона має бути, по-перше, да, по-друге, вже поезія. Ну, не дивлюсь на те, що я поет. Прозу просто споживає більше людей. Ми рухаємося в правильному напрямку. Ми, звісно, в пошуку, але дуже важливо, що ми починаємо говорити, наприклад, про такий жанр, як нон-фікшн. З'явлення його в українській літературі, не в перекладній, а в українській. Тобто ми починаємо бачити дуже гарні твори, романи, міцні, так, про історію, тобто родинні якісь історії. І це все якісно, це все гарно, і це все про людей для людей. Дуже погано, що важко розкрутити літературу, тобто підтримки літератури як такої немає. Але дуже добре, що в нас є літератори, які не зупиняються. Що стосується Одеси, якщо дивитися в одеському масштабі, то я не відчуваю зараз особливо такого зросту, або прямо там, щоб ми там мали чим радіти, так? Але знаю, що є, знову ж таки, сильні поети, але, на жаль, вони доволі мало виходять на люди, пишуть,
і доволі мало виступають, роблять якісь вечори. Але процес є. Процес, звісно, є. Я сподіваюся, що він просто ще трошки готується до того, щоб вийти на загал. Андрій, наостанок запитаю в тебе, який твій улюблений твір Шевченка? Я можу його назвати зараз улюбленим. Так. Він починається з такої строки, хіба самому написати таке послання до себе. Круто. Для мене це дуже важливо. Дякую, Андрію, за таку цікаву розмову. Дякую. Ми сьогодні говорили з одеським поетом Андрієм Хаєцьким про Шевченка. І дуже сподіваюся на те, що цей одеський процес він запуститься і буде ефективним. Якісним. Ми говорили про Шевченка і для Шевченка. І для Шевченка. Хай буде так. Дякую вам, телеглядачі, що ви сьогодні були з нами. Залишайтесь на Суспільному. Ми працюємо заради вас. До побачення.